она, в принципе, является аутентичным блюдом крымских татар. Вообще всех тюрков, она встречается и грузин, и азербайджанцев, и тюрков. Кримчанка Ларене розповідає, як приготувати кримськотатарську страву – сарму. Це рецепт її бабусі. Для цього Ларене використовує фарш з яловичини, виноградні листя та в'ялені помідори. Виноградные листья. Их принято собирать в мае, в лучшем случае, хорошо. Вот, они тогда, конечно, из свежих листьев готовить очень, если приготовлено это блюдо, то оно получается более ароматным. Не очень рекомендую из замороженных листьев, потому что с ними немножко трудно работать. Заворачивается очень просто, так же, как и голубцы. Вже загорнуту сарму кладуть у каструлю. Страва вариться 40 хвилин. Після цього воду зливають та викладають вже приготовлену страву. Як вам на смак ця страва? Це дуже смачна, оригінальна. Смак чудовий, нагадує Крим, тому що я теж кримчанка. Ці листя винограду і сама Лера, яка це зробила, це повертає в Крим. Дуже люблю кримсько-татарську кухню, але цю страву я куштую вперше. Мені чогось здавалося, що це має би бути схоже на наші голубці, але воно не схоже, воно смачніше. На що за смаком схоже? Можливо, трошки голубці, тільки що смак капусти був би, вона ж різна буває. Але в наших голубцях хіба що більш смажене все, а тут мені якесь воно все дієтичніше. Одним словом, наш Крим, ми за ним скучили і буде наш. Ми його мусимо повернути. Я в Судаку неодноразово відпочивала, тому мені так це все болить. На голубці, але оцей смак листя, такий кисленький, виноградний, зовсім інший. І він такий маленький, це просто витвір мистецтва. Готували ви самі вдома щось з кримськотатарської кухні? Ми з дружиною вирішили, що щороку, в день депортації кримських татар, ми будемо в сім'ї готувати цю страву. І таким чином ми долучимося до вшанування світлої пам'яті і репресованих кримських татар, і українців. В мене б не вистачило, мабуть, терпіння оце все накручувати. Які ви знаєте страви кримськотатарської кухні? Це янтики, і айран, баклажан фарширований, і лагман. Іноді ми готуємо плов. Всі чебуречні в зоні операції Об'єднаних Сил, в зоні АТО ми знали всі, де готують смачні чебуреки. В Дружківці, в Константинівці, в Мілекіно, в Маріуполі. Ми всі чебуречні там знали. Тому що янтик і чебурек – це одні з, напевно, самих таких наших улюблених кримсько-татарських страв. Я приспущу свою захисну маску для того, щоб скуштувати сарму. Для мене це буде вперше. Клас. Мені сподобалось. Білий соус, зроблений з айрану і сметани. Дуже класно доповнює цю страву. Анастасія Рашко, Максим Терещенко. Новини на Суспільному. Крим.